На Рудані Телеспортклуб. Всім привіт! Для вас остання інформація з життя криворізького спорту. Ми вже готові поділитися найбільш видовищними змаганнями. У студії Олександр Фріщенко. Починаємо! У свіжому випуску Телеспортклубу ви побачите. Любов та відданість. Після 23 років у воротах київського «Динамо» легендарний Олександр Шовковський завершує кар'єру. Спритність, міць і розум. У КДПУ пройшов Кубок України з джиу-джитсу та цудо. Це український турнір пам'яті Миколи Коваля. Серед учасників – перспективна молодь. Дею США номер 9 – господар юнацького чемпіонату міста з дзюдо. Барсівці – в десятці найкраще криворізьких спортсменів року. Минулої суботи у 103-й школі відбулися місцеві змагання з каратедо JKS. Про це й не тільки дивіться у найспортивнішій програмі міста. Офіційно. Легенда київського «Динамо» воротар Олександр Шовковський повісив буци на цвях. Після вчорашнього принципового матчу з донецьким «Шахтарем», в якому кияни поступилися з хокейним рахунком 3-4, багаторічний капітан зайшов у роздягальну столичного клубу, обійняв всіх партнерів по команді, тренерів, персонал, президента і подякував їм за роки, проведені разом. 23. Рівно стільки років Олександр Шовковський вірою та правдою служив рідному клубу. Все має свій початок і свій кінець. Підійшла до кінця і моя, більш ніж 20-річна кар'єра гравця. Всі ці роки я був щасливий захищати кольори клубу «Динамо Київ». У моїй кар'єрі були як перемоги, так і поразки, як тріумфи, так і невдачі. Я був щасливий тут всі ці роки, але зараз прийняв рішення завершити кар'єру. Настав час сказати спасибі клубу і вболівальникам, підсумував Шовковський. Відзначимо, що в матчі з «Шахтарем» через травму Олександр участі не брав. Загалом у нинішньому сезоні Шовковський провів 10 матчів, після чого його місце в основі зайняв Артур Рудько. Минулого вікенду у спортивній залі Криворізького державного педагогічного університету пройшов Кубок України з джиу-джитсу та цудо. У Кривому Розі джиу-джитсу та цудо досить розповсюджений бойовий напрямок. Змагання проводяться регулярно із залученням команд з інших міст. У ці вихідні в турнірі взяли участь 7 колективів. Це Київ, Тернопіль, Одеса, Дніпро, Кам'янське, Бердянськ та Кривий Ріг. Загалом близько 250 учасників. В перший день змагань спортсмени демонстрували навички повного контакту. Наступного дня боролися у розділах неваза, боротьба у кімоно та субмішин карате. У кожного з учасників свій улюблений напрямок. Я занимаюсь 5 лет в джиу-джитсу, но сначала я начинал заниматься киокушинкай. Но мне тут понравилось больше. Ну, как бы, мне больше нравится биться, чем бороться. У меня это больше получается. Ну, и мне сказали только вчера про эти соревнования. Я пришел со школы, и мне сказали. Пришел на эти соревнования победить, и больше мне нравится бороться, чем биться. Не знаю, нравится мне техника борьбы, а драться что-то мне не нравится. Начал заниматься с 5 лет я и сразу пришел вот так вот. Ничего у меня не получалось сразу, а потом уже технику мне тренер показал, и я уже понял, как это делать, и добился желтого пояса. На всеукраїнському рівні фул-контакт криворізького джиу-джитсу має досить вагомий авторитет, який відкриває нові шляхи для розвитку і популяризації. По фул-контакту зараз йдуть переговори в Абу-Дабі, в Арабських Еміратах, для того, щоб це зробити, ну, типу, профліги по фулу. Поэтому у нас большая перспектива, и у нас хороший есть задел спортсменов, потому что в других ассоциациях, которые входят в ассоциацию джиу-джитсу Украины, как бы фул контакт еще не очень развит. То у нас уже мы проводим такие большие масштабные турниры, и у нас уже явно есть кого выбирать и чем гордиться. Найсильніші учасники цього турніру отримують можливість спробувати свої сили у змаганнях вищого рангу, а саме на Кубку України від Всеукраїнської асоціації джиу-джитсу. Минулої п'ятниці у Дею США номер 2 розпочався традиційний всеукраїнський турнір з плавання, присвячений пам'яті Микити Коваля. Турнір пам'яті Микити Коваля проводиться ще з радянських часів. Видатний тренер виховав багато висококласних плавців, які стали призерами найпрестижніших змагань. Він дуже відповідальний чоловік в житті був. Человек предан своему делу, прекрасный воспитатель, достаточно проницательный человек, чтобы увидеть возможности каждого своего ученика. Вообще-то этот человек мог добиться результатов в любом виде.
спорта, потому что он организатор, потому что он ответственно подходит ко всему. Запливи традиційно проводяться у грудні. Ці змагання є підсумковими у 2016 році. Учасники – близько 300 юнаків з різних регіонів країни. В даному турнірі участвують, як правило, дуже багато спортсменів, які потім становяться і чемпіонами України, і захищають не тільки наш город, але й Україну на міжнародних соревнованнях. Почти все ведущие спортсмены прошли через этот турнир. Поэтому мы надеемся, что и 28-й турнир откроют какие-нибудь звезды, которые мы через 2-3 года обязательно увидим. Спортсмени демонстрували вміння у стилях баттерфляй, брас, вільний стиль, на спині, комплексна естафета та комплексне плавання. Не пропустили турнір провідні плавці, здають США номер один. Ми дуже готуємося цим соревнованням, так як у нас немає бази, басейн закритий. Мы плаваем в Искариале, один тренировку в день. Правда, этого мало для спортсмена такого уровня. Но соперники с разных городов очень много, у которых есть тренировки по 3-2 тренировки в день. Змагання пройдуть у 2 дні. У суботу оголосять остаточні результати. Минулої суботи ДЮСШ номер 9 прийняла чемпіонат міста з дзюдо. ДЮСШ номер 9 – кузня криворізьких талантів дзюдо. Тут юні криворізці розпочинають свій шлях у спорті і нерідко досягають вершин. У дев'ятці кажуть, цей спортивний напрямок має великі перспективи. Прийшли к нам нові тренери, наші випускники, які закінчили вузи. Це і Ткачук Світлана, мастер спорту, чемпіонка Європи. Это пришел и Мельник Александр Николаевич. То есть наши ряды расширяются. Есть уже у нас и призеры Украины по дзюдо. Поэтому у нас большие планы и есть хорошие перспективы. Я уже давно занимаюсь дзюдо. Оно мне очень нравится. Я в тих соревнованиях став чемпіоном і хочу повторити опять. Мені подобається на самбо ходити. Я хочу решту свого життя ходити на самбо. Мені добре тут, тренер добрий, він нас добре вчить. Я хочу стати чемпіоном світу. Міський турнір став підсумком у 2016 році. Наразі у всіх спортивних клубах триває формування збірної команди Кривого Рогу. Її учасники візьмуть участь у чемпіонаті Дніпропетровської області. Тренерська робота – велика частина успіху. Та значну роль у підготовці спортсменів відіграють умови, в яких вони тренуються. Наша школа приймає постійно всі команди міста, так як наш зал з кожним роком становиться краще і краще. Город і район виділяє средства для улучшення матеріальної бази і татамі. Це можна зараз вже побачити. Наприкінці року в Кривому Розі традиційно визначають десятку кращих спортсменів. У цьому престижному списку два вихованці бійцівського клубу «Барс» – Олексій Сердюк та Дмитро Скляр. Професійно-бійцівський клуб «Барс» на чолі з Володимиром Коржаком виховав не одного майстра спорту міжнародного класу з кікбоксингу К1. Барсівців знають далеко за межами Кривого Рогу. 2016 рік виявився для клубу дуже вдалим. Одразу два представники «Барсу» увійшли до десятки кращих спортсменів року. Олексій Сердюк – переможець чемпіонату світу та Європи з кікбоксингу. Таким визнанням спортсмен дорожить не менше, ніж медалями. Для меня честь быть в топ-десятке лучших спортсменов этого года. Также за меня рады мои тренера. Это для меня первый раз быть в топе. Я очень рад. Дмитро Скляр став бронзовим призером чемпіонату світу з тайського боксу серед юнаків. Такий успіх також відзначений на рівні міста. Я лично так думаю, що це само собою труд, тому що це раніше. Системное посещение тренировок, поддержка друзей, также самый тренер очень сильно помогает всегда, готовится к каждым соревнованиям. Самое главное – это стараться их посещать тренировки. Тренер – це та людина, яка від самого початку веде спортсменів до Олімпу. Разом переживає моменти тріумфу та фіаско. Іван Зінченко та Віталій Губенко – тренери Дмитра та Олексія. Знають, як виховати майбутніх чемпіонів. Мне очень приятно, что воспитанник спортивного клуба «Барс» занял такое почетное место в топ-десятке лучших спортсменов города. Это вполне заслуженно, так как он очень много тренировался, усердно отдавался на тренировках.
целеустремленно шел к своей цели и практически в полном сегменте достиг ее. Очень радует достижение Алексея. И он очень молодой спортсмен, у него еще большое будущее впереди. И так как он в свои молодые года уже достигает таких больших высот, как стал чемпионом Европы, стал чемпионом мира, я думаю, он еще войдет в профессионал и станет большим чемпионом. Цьогоріч Барс здобув неймовірний результат. Дві із шести національних ліцензій збірної України, які дають право виступу на всесвітніх іграх, належать вихованцям нашого клубу – Орфану Сананзаде та Юрію Перетячку. Підготовка збірної команди України проходитиме в Барсі. Керувати процесом будуть тренери клубу Іван Зінченко, Віталій Губенко та увесь колектив на чолі з Володимиром Коржаком. Ми в цьому році виграли дві ліцензії на всемірні ігри. Одні наші спортсмени стали чемпіонами Європи. И у нас очень большие достижения в этом году. Ну, наша большая команда, большая семья, которая насчитывает более 400 детей и более 20 тренеров. Плодотворно потрудились в этом году, добились значительных успехов. Минулої суботи у 103-й школі відбулися місцеві змагання з карате-до JKS. На татамі змагались 12 команд міста. Усього приблизно 120 учасників. Це хлопці та дівчата віком від 6 до 20 років. Спортсмени демонстрували свою майстерність у розділах ката і куміте. Незважаючи на те, що чемпіонат міста з карате пройшов вперше під егідою Криворізької федерації JKS, наші спортсмени цього спортивно-бойового напрямку мають багатий досвід виступу на всеукраїнських та міжнародних турнірах. Много років займаємося, виїжджали різні рівні соревновань. По осени ездили на чемпионат мира в Шотландию, город Глазго. Тоже привезли, у нас есть чемпионы, которые по ката, по кумите есть. Поэтому как бы развиваем это направление JKS. Перший чемпіонат Кривого Рогу, проведений Криворізькою федерацією JKS, став підсумковим у цьому році. Далі на спортсменів очікує тренувальний процес та нові старти. На цьому ми завершуємо нашу програму. Нагадаю, ви дивились Телеспортклуб. Обирайте здоровий спосіб життя та не забувайте про фізкультуру. Як завжди, я, Олександр Хрищенко, бажаю вам тільки перемог.